Цю білу тополю місцеві називають осикою. Чому – ніхто не знає. Переповідають тільки покоління з покоління. Легенди про дерево. За однією на яке свято посеред лютої зими місцева дівчина пішла до сусіднього села, звідки був її парубок. Свято закінчилося ввечері, вона вирішила піти додому, але не захотіла, щоб він її провів. І тому вона йшла і не встигла дійти додому, дуже змерзла. І на цьому місці, де вона впала і виросла, це дерево. Величезною тополею зацікавився місцевий вчитель географії. Разом із нині покійним науковцем із Водника Юрієм Грищенко. Вони досліджували дерево. Встановили, що ця тополя – найстаріша у Європі. Завдяки праці дослідників дерево внесли до реєстру Природозаповідного фонду України. Угілецька тополя уже рік як ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. По мірі можливості ми її обкошуємо. Встановлено було невеличке загородження дерев'яне. Це по силі і по можливостях сільської ради. Білимо трошки його. Встановлений цей інформаційний аншлаг, він був нещодавно. Це було зроблено в минулому році. Зазвичай тополі за 80 років виростають до 20 метрів, кажуть науковці. Це дерево досі росте, припускає колишній аспірант дослідника з університету. Хоча й повільно. За останні 3-3,5 століття у висоту тополя вигнала ще на 7 метрів. Чому частина дерев трухнявіють уже у 50 років, а деякі ростуть по півтисячі, науковці достеменно не визначили. Від виду чи роду, кажуть, це мало залежить. Зазвичай дуже багато відомостей про щодоби. Так вони, мабуть, займають першість у віковічних деревах. А далі є і віковічні липи, віковічні тополі, віковічні каштани, віковічні берези бувають. Якщо це дерево пошкодять, на кривдника чекає майже 8 тисяч штрафу. А той, хто знищить, сплатить майже 30 тисяч гривень. Суми незначні, кажуть науковці, порівнюючи із цінністю тополі. А от місцеві жителі шкоди не бояться. Знають ще одну легенду. Усі пили й сокири, якими замахуються на їхню осику, застряють або ламаються. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного.